Слава Україні! Слава Україні! Ліль, дуже емоційний показ, такий, що рве душу, такий, що рве серце. Що ви в нього вклали, розкажіть, які емоції і що ви хотіли цим показати? Ну, ніби назва зрозуміла, Веснянка – це відродження, це перемога, щось в такому дусі? Да, я зараз буду ридати. Тому що навесні все прокидається, життя починається знову, да? Все циклічно і все спірально, і я в це вірю. І я вірю в те, що скоро буде і світ, і в нас він є, цей світ, і буде мир. І Веснянка для мене – це як заклик до життя знову. І я казала, що в нас неможливо вкрасти весну, в нас її вкрали, але в душі в нас неможливо. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо вірити, ми продовжуємо креативити, працювати, закликати, допомагати, ну і так далі. Ми з природою, природа з нами, і коли почався перформанс, показ, ви не уявляєте, небо було чорне, і коли почався перформанс, коли дівчата почали співати «Прийди, весна», «Прийди, красна», да? Небо розійшлася туча, вийшло сонце, клас. І так було протягом, я не знаю, 7-10 хвилин. Тому це все про таку про живу і дійсну енергію, яка зараз поряд з українцями. Як до вас прийшла ідея з Азовсталю? Це було, здається, перші тижні. І коли я фамілію не назову, але читає військовий, і всі військові її повторюють. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Я почула, з якою силою вона читається. Яка глибока історія цієї молитви. Тут навіть думати не було над чим. Я знала, що в колекції вона буде мати прояв. 100%. А вже цей прояв я знайду як. Да, я розташувала цю молитву на такому класичному місці для вишивки. І вона на грудях, там, де вібрує серце. І вона як оживає з ритмом серця. Ви вже дуже давно на європейському ринку, ви ж є для першої леді, також вже дуже давно. Як за цей час ви можете поділитися своїми спостереженнями? Як за цей час змінилося ставлення взагалі до українських дизайнерів? Ну, я хочу сказати, що до всіх індустрій придивилися, да, до всіх індустрій зараз остро якась увага, як ми розвивались, як ми жили, до чого ми дійшли. Зараз до українських дизайнерів так дійсно друга хвиля. Все почалося, може, ще з 14-го, да, коли український дизайн став на карту світового фешена. Ось. Зараз друга хвиля, багато іноземців, які дають свої площадки для підтримки. Нас зараз більше підтримують, нам просто більше співчувають. Чи вони справді через ось такий жахливий привід, через війну в Україні, почали більше сприймати, більше нас розуміти? Я би сказала, що ця підтримка виражається в тому, що дійсно вагомі світові майданчики, да, які є вагомими в нашій індустрії, дають місце для українських дизайнерів для своїх проявів. І щоб більша кількість людей з ком'юніті, світового ком'юніті, могла побачити наші роботи, наші меседжі, наші витвори, наші колекції. Це дійсно так. Але індустрія дійсно відкрила для себе українських дизайнерів. Зараз ми були, 4 українських бренди були представлені на у великому міланському
такому, правда, впливовому шоурумі, куди приходять, ну, всі світові магазини. Це да? Ваш Бамонт, я не знаю. Да, да, да. Ну, не знаю, від Нью-Йорка до Токіо, да. Туди приходять, це не Бамонт, це комерційна структура. Да. Ми живемо за рахунок того, що ми продаємо свої колекції по всьому світу. Так? І веземо цю роботу до нашої компанії, на наш продакшн, і так далі, і так далі. Я розумію, виробництво в тебе все в Україні лишилося. Да. А вони не бояться зараз великі такі масштаби, в країні війна. Як ви їм це гарантуєте? Зараз розкажу. У нас до війни, за 2 дні до війни, нам Selfridges підписав нашу колаборацію. Selfridges – це такий дуже відомий світовий департмент стор. Да. У світі він? Він в Лондоні. Ось, і це була дуже велика колаборація, і вони відкрили вікно поставки. Вони сказали, коли зможеш зробити, тоді зможеш. Як ми це робили? Це перші тижні я вирішила, що ми маємо продовжувати. Я зібрала всю команду у Львові, дякуючи дівчатам з Міланова, які приютили нас на своєму виробництві, і де моя команда мала змогу працювати і мала змогу виїхати. Це для мене було також надважливо. І там ми робили це замовлення. І хочу сказати, деякі залишились там, в інших куточках України. І коли ми пересилали їм, як підрядникам, наші замовлення, то у нас був випадок, коли нова пошта, один із пунктів нової пошти був зруйнований. Туди ходив, бо він працює на новій пошті, знає, як це все працює. Він ходив і знайшов в завалах нашу посилку і приніс нашому підряднику так. Коли почалася війна, де вона для тебе почалася і що відбулося в голові? Боже, що відбулося в голові? В голові, знаєте, був такий... Я пам'ятаю цей момент, як, знаєте, таку розкадровку. Бо ми прокинулися з чоловіком в 5:30, він відкрив штори і сказав, Ліля, почалася війна. І це був такий... І пролетіли ворони. Вау, якось так голосно, я була в якомусь кіно. Він сказав 5 хвилин зібрати документи, речі, а потім через 5 хвилин я сказала, почекай, я не хочу їхати без тебе. Він сказав, я не поїду. Це тут, да, навіть ми організували там машину, все. Потім я довго казала, що я не поїду, потім він поїхав на роботу, потім приїхав. Ми ще довго вирішували, і він сказав, що я хочу тебе розчарувати, ти не залишишся. Це була вже 5 година вечора. Він сказав, зараз, без варіантів. Я пам'ятаю, як зараз, чому ми їхали на машині, чому я взяла тільки одну сумку і тільки дитячі речі, і кинула туди свій там жакет, і одні кросівки в мене були. Боже, це таке. Ми їхали у Польщу 12 годин на кордоні, але вже за кордоном, ну, на прикордонні, в прикордонній зоні. Потім ми приїхали, я полетіла к друзям в Італію. Єдина моя валіза, її загубили. І я сказала в голові, не знаю, щось тоді я в голові, я відрізала від себе все. Все матеріальне, що в мене було. І студію, і школу, і там, не знаю, і квартиру. Машину ми в перші дні віддали волонтерам. Мою. Ось. Історія про Бучу, в якій ви ходили в школу і виросли, наскільки я зрозуміла, соцмереж, і історія порятунку мами. Я розумію, що все це ще дуже сильно болить, але наскільки я зрозуміла, з відкритих джерел це була дуже і дуже складна історія.
Мама на відріз відмовлялася виїжджати з Бучі, але вона на відріз відмовилася 24-го зі мною їхати. Я проїжджала Бучу, я з нею балакала, у Гостомелі воно все падало. Навіть чоловік не знав? Вона сказала, я не поїду, як я можу залишитися? Вона доросла людина, я не поїду. Вона ще відмовлялась 4 чи 5 днів виїжджати з волонтером. А потім, коли вона вже перебігла з квартири, після 3 днів у підвалі вона перебігла до мого рідного дядька, її брата, який був моїм вчителем по шиттю і конструюванню. Вона перебігла до них в Дім. Закінчилась електроенергія, вже не було вікон у них. І вона каже, Ліля, знайдеш когось? Ні, у мене так все було не на місці, знайдеш когось? І я просто почала шукати когось. Це така мама. А це було нереально когось знайти. 8 березня мама бігла. Ми вмовляли її бігти і брали на себе таку відповідальність. Мені тяжко це передавати, і кожен раз це дуже емоційний момент. Але мама, не дивлячись ні на що вже, і на те, що половина нашої сім'ї залишалась у хаті, яка була без вікон, а у сусідній хаті вже не було навіть даху, вона вирішила, що вона піде. І вона бігла через ліс, вона пробігала російський, варварський цей орський блокпост. Я не знаю, з якими ангелами вона бігла, але вона добігла до наших прапорів. І в той час мій чоловік якраз перевозив людей, і так вони зустрілися. Вона бігла з маленькою собачкою, з маленькою сумкою, де був тільки паспорт і їжа для собаки. Це все. Історія з одруженням. Чому вирішили все ж таки не відкладати? Ми планували. Мій чоловік зробив мені пропозицію в перший місяць війни у Львові. Ми зустрілися. І ми запланували цю дату. Івана Купала, да. І коли він потрапив у аварію, це тяжко згадувати. Ну ось, це я пам'ятаю, як зараз. Третій день, Олександр лежить під капельницями, під всім, чим тільки можна. Поки я їхала, вони змінили 3 реанімації, він втратив стільки крові. Третій день після випадку він каже, весілля буде. Я говорю, ти шуткуєш. Ти думай зараз, давай думати зараз разом про інше. Він підготував всіх лікарів, головного анестезіолога цієї реанімації. Все, весілля відбулося. Ціна часу дійсно... Вона помінялася, ми плануємо зараз, ми робимо крок, як тільки ідея чи рішення прийшло, ми не відкладаємо. Це було, мабуть, найкоротше весілля, на якому я була, але так. Да. Скільки тривало? Думаю, біля часу, і Олександру вже було не дуже, і ми поїхали. Не секрет, що ви давно вже працюєте з першою леді. Чи багато коректив вона вносить в цю роботу? Що останнє вона замовляла? Ми познайомились на форумі «Україна-30», і вони почули історію про наш артизаналь, як ми ткемо ці доріжки, а потім креативимо з них костюми. І вона захотіла такий костюм. І все. І це було вже таке побачення, можна так сказати. Олена звернулася з таким проханням, щоб ми зробили щось для Білого дому, і ми зробили. І зелене вбрання, зелене плаття, таке мілітарі. І ледве жовтий, такий забілений жовтий костюм. Це робилось моєю командою, звичайно, в Україні. Я прилітала до Києва,
Я ходила у будинок президента. Вимоги є, і вони вже є, знаєте, так в моїй голові. Тому як, коли малюються ескізи, вони всі враховуються. Це не проблема. А затвердження відбувається на рівні ескізів? Тобто ви відсилаєте прям малюнки чи як? Да, з Олени вже так склалося, що ну, коли відсилаються малюнки, це одне. Але ми вирішуємо це все вживу. І Олена з Олівцем, я з Олівцем, якось там ми малюємо. Це цікавий процес. Я дуже люблю. Я її якось особливо відчуваю. Чи вірите ви в світле майбутнє після перемоги, звичайно? І чи є зараз у вас бачення, куди рухатися далі? Я не тільки вірю, я впевнена. Бо з такою об'єднаною нацією, з такою силою, котра в кожному пробудилася. Ми здатні на такі речі. Ми взірець для всього світу. І в цьому стані взірця для всього світу ми можемо відродити, ми можемо зробити неймовірне. Ми зараз виховуємо таке покоління. Це нове покоління і з певними можливостями якихось там розумовими, так? Коли на них накладається ось це взірцевий стан їх батьків, що вони пережили, що ці діти пережили, це буде, ну, це буде якесь особливі діти, особливе покоління. Якщо нам не вистачає часу, то наші діти це 100% не перекладуть, не будуть там переживати якийсь там чорновик. Вони будуть робити тут і зараз, і все, що і свій максимум. Це точно.